Ігри інтелекту тривають. Друга гра першої групи запропонує вашій увазі змагання новачків, команди Орден Хрестоносців та знайомої вже збірної Галичини. Гра сповнена цікавих версій і несподіваних відкриттів. Бразилія. Бразилія. Приймається версія. Я пам'ятаю ті роки, коли Бразилію ісламізували. Чудовий був час. Це були дуже багаті іспанці, всі, які заселялись, тому що годувати коней пшеницею не всі собі могли дозволити. Не хвилюйтеся, все гаразд. Багаті іспанці нікого не ісламізували. І взагалі, це коментарі до двох різних запитань. А всього ж питань 7, і вам варто побачити, як на них будуть відповідати гравці. В суботу 20 жовтня о 21:20 та неділю 21 жовтня о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.